на території однієї з тернопільських лікарень побудують нейрореабілітаційний комплекс. Про це під час візиту сказав Віктор Ляшко. Навчатимуть волонтерство та проводитимуть зустрічі. У тернопільському Карітасі відкрили центр для волонтерів. Оксана Луїтінг і Брайан Мейсон приїхали до України, щоб допомагати армії та переселенцям. На території однієї з тернопільських лікарень невдовзі зможуть розпочати будівництво нейрореабілітаційного комплексу. Про це під час приїзду до Тернополя сказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Тут працюють спеціалісти, які вже проводять сьогодні нейрореабілітацію. Є пакет по нейрореабілітації, є в Тернополі Національний медичний університет, який також може випускати нових спеціалістів. Це все зараз в комплексі продивимося і запропонуємо варіанти. Плюс ми бачили ще і приватний заклад, який також готовий включитися в програму медичних гарантій, яка фінансується з державного бюджету, для того, щоб всі, хто потребує нейрореабілітації, зокрема там дитячої, і хто постраждав від війни, могли отримувати ці послуги на території нашої країни. Також Віктор Ляшко перевірив, як у Тернополі лікують людей під час війни та чи вистачає медикаментів у лікарнях. Те, що я побачив, залишився задоволений, система працює, медична допомога надається, лікарні не перезавантажені, плюс відбувається розвиток. Ми сьогодні відвідали і інсультний блок, який новий запустився, і збільшить кількість людей, яким проводяться сучасні методи лікування інсультів, не тільки тромболізис, а й тромбоекстракція, апарат вже запущений. Плюс ми побачили новий кардіологічний блок, і там, де відбулася нещодавно перша трансплантація на території Тернопільської області серця, це вже показник про того, що і інноваційні методи лікування також впроваджуються. У Тернополі в благодійному фонді «Карітас» відкрили волонтерський центр. Координаторка такого центру Аліна Муц каже, з початком повномасштабного вторгнення у фонді реалізовують більше проєктів. Також збільшилася кількість людей, які хочуть долучитися до волонтерства. Тому, розповідає Аліна Муц, з'явилася потреба організувати для волонтерів спільний простір. У центрі обмінюватимуться ідеями, досвідом і відпочиватимуть. І, звичайно, ми плануємо такі заходи для волонтерів, які мають на меті навчання для волонтерів теж за їхніми, якби за їхнім бажанням. Тобто теми будуть висвітлені тільки ті, які цікавлять волонтерів. Ми вирішили, що ми будемо залучати фахівців, які би поділилися або ж власним досвідом, як вони реалізували якісь власні волонтерські проекти. За словами Аліни Муц, у тернопільському Карітасі більше сотні постійних волонтерів. Також за 4 місяці понад 300 людей долучалися до проєктів фонду одноразово, деякі з них – переселенці. 25 лютого ми прийняли першу сім'ю із Харкова. І практично 25 лютого ввечері вони перші прийшли, коли ми їх поселили тут, вони прийшли і кажуть, ми хочемо чимось допомагати. І наступні люди, переселенці, які прибували сюди, вони всі хотіли чимось допомагати. Ну, на сьогоднішній день таких волонтерів, які є у нашому Карітасі і працюють, то їх є більше 40 чоловік. Так, це переселенці, це ті люди, які тут живуть, це ті люди, які вже знайшли собі житло у місті Тернополі, але коли у вільний свій час від праці вони приходять і допомагають нам у Карітасі. Співзасновник Тернопільського благодійного фонду «Файне.UA» Юрко Кулик розповідає, його організація є постійним партнером Карітасу, тому, каже, створення такого центру допоможе поліпшити комунікацію між волонтерами різних організацій. Та коли було тільки початок повномасштабної війни, і перше, що ми зробили, зразу приїхали в той самий день сюди. Карітас для нас це вже як є такий волонтерський хаб. І багато дуже волонтерів, багато тих людей, які хочуть чимось допомогти, якщо щось тільки це, зразу приїжджають сюди. Це і так вже, можна так сказати, намолене місце для волонтерів. Облаштували центр для волонтерів за підтримки канадійської релігійної організації. Долучитися до діяльності тернопільського Карітасу можна, написавши на сторінки в соцмережах фонду, або ж звернутися безпосередньо в центр, що на вулиці за Монастирській, 1. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
4 чоловіків, які продавали гуманітарну допомогу, затримали на Тернопільщині. У них вилучили військове спорядження на 2 мільйони гривень. Про це повідомили в Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції України. Плетоноски та військовий одяг підозрювані привозили з Європейського Союзу. Чоловіки мали дозвіл на везення цих товарів. Їх розділяли між собою та продавали на території власних домогосподарств. Під час обшуків поліцейські вилучили в чоловіків військову форму, розгрузки, тактичні окуляри, ножі, військові продукти харчування, засоби особистої гігієни, речі для немовлят, аптечки та медикаменти, серед яких сильно діючий лікарський засіб трамадол, який є наркотичним анальгетиком і використовується при сильних травмах або ж як знеболювальне для онкохворих. Вирішують питання про оголошення чоловікам підозри за незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги під час воєнного стану. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 7 років. Подружжя українки Оксани Луїтінг та канадійця Брайана Мейсона прожило у Ванкувері 11 років. Але після початку повномасштабної війни вони приїхали до України, щоб допомагати армії та переселенцям. Подружжя сортує допомогу у волонтерському штабі «Українська команда» в Тернополі. Про війну в Україні Оксана та Брайан дізналися від рідних з Миколаєва. Ввечері 24 лютого ми з чоловіком були вдома, вечеряли, і тут мені позвонила мама і сказала, що почалася війна. Я взагалі спочатку не повірила, я була в такому шоці, і я не могла повірити, ну, мабуть, ще тиждень. І потім ми вирішили, що нам потрібно допомагати Україні. Брайан Мейсон – солдат канадської армії. Розповідає, на Тернопільщині ділився досвідом з українськими бійцями. Вони хочуть вчитися і дійсно приділяти увагу тому, що вони роблять. Але часу для тренування зазвичай мало. І я помітив, що в деяких місцях, де проводяться навчання, немає достатньо ресурсів, щоб це було ефективно. У Канаді Оксана та Брайан облаштували склад і зареєстрували благодійний фонд. Від початку війни подружжя передало Україні допомогу на 500 тисяч доларів. Відправляли її у лікарні Миколаєва, а також Одесу, Чернігів і Харків. Я продовжую волонтерити не тільки тут, але й в Канаді. Я їжджу туди і розповідаю людям про ситуацію в Україні і що тут відбувається насправді. Тому що там в новинах ситуацію в Україні вже не так освітлюють, як у перші тижні. Про ситуацію в Україні сім'я дізнається з новин. Брайан каже, найбільше його вразив нещодавній обстріл Вінниці. Декілька днів тому це був справжній шок, коли ракети цілилися у центр міста і там взагалі не було жодних важливих військових об'єктів. Таким чином Росія показує, що прагне вбивати цивільних. До зустрічі зі своєю дружиною Брайан знав про Україну небагато. Розповідає, за 3 місяці на батьківщині коханої полюбив українську культуру та став фанатом Степана Гіги. У Тернополі подружжя любить гуляти поблизу озера. Оксана і Брайан кажуть, переконані, що у цій війні перемога буде за Україною. Ми віримо в перемогу України, тому що у нас найкращі люди, і ми заслуговуємо на щасливе майбутнє. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. У Тернополі завершився проєкт «Усе найкраще дітям». Його організували, щоб допомогти дітям-переселенцям, каже ініціаторка Марія Маладика. Жінка розповідає, упродовж 3 місяців діти долучались до майстер-класів, їздили на екскурсії, а завершили проєкт спільним малюванням на причалі. Діти написали крейдою вірш Людмили Муріної «Сі квіти». Цей вірш дуже красиво описує саме оцей внутрішній стан і надихає, тому що вона такими звичайними простими прикладами показує, що роби те, що ти можеш, не зупиняйся. І дітки сьогодні будуть за таким прекрасним ескізом нашої місцевої художниці Надії Гути малювати ось саме цей вірш. До малювання долучились 70 дітей. Серед них 14-річна Асія Максим'як із братом Серафимом. Родина приїхала із Києва 4 місяці тому. Найбільше мені з проєкту запам'яталося виготовлення вовняних іграшок, тому що
Я нарешті знайшла справу, яка мені вдається, і роблячи яку, я можу допомагати своїй країні на шляху до нашої перемоги. І мені дуже подобається це місто, адже тут такі товариські люди і приємна атмосфера. Ми зараз малюємо крейдою. Це круто, тому що ми з друзями можемо розмовляти, іноді ми щось сміємося, онде у мене всі рухи вже білі. В четвер їздили на лавандове поле. Там круто, там є дуже багато фотозон. Участь у проєкті могли взяти діти будь-якого віку. Трирічна Марія Рев'якіна із Запорізької області, одна із наймолодших, розмальовує крейдою разом з мамою Інною. Дуже дало дитині соціалізуватися, розвинулася, розкрилася з дітьми. Ти знайшла роботу завдяки якраз в цей момент, поки мала була. З такими доброзичливими людьми я їздила, шукала, займалася своїми речами. Тепер можемо якось обживатися, вже бути вже тут, як свої. Гроші на проєкт виділив американський фонд для дітей. Це 40 тисяч доларів, розповіла ініціаторка проєкту Марія Молодика. За її словами, кошти витратили на харчування для дітей, організацію майстер-класів та подорожей, а також на матеріали – крейду, папір, фарби. Олена Мудра опікувалась одним із наймолодших учасників, розповідає, багато із закупленого використовуватимуть і після проєкту. Ми, коли включили вже в проєкт, то нам ще дуже багато матеріалів додалося цікавих для творчості. І папір, і різні картон, і різні блискучі, і все для того, щоб робити листівки. І принтер нам закупили, наприклад, ще щось з меблів закупили. Тобто це дуже, дуже значна допомога, ми дуже вдячні. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це відео український солдат Назар Гушпет відзняв у перші дні повномасштабної війни, обороняючи Харків від російських окупантів. Воно одразу набуло популярності у соцмережах, каже сестра захисника Раїса Коляда. Люди поширювали це відео та коментували. Приємно здивовані були всі побачити його і його відео, і якої популярності воно набуло. Але саме більше, напевно, було приємно те, що який дух воно передавало, який мотив і яку патріотичність. І віру в наших захисників, віру в ЗСУ. Назар Гушпет родом зі села Великі Вікнини на Тернопільщині. У 2 роки він втратив маму, а в 7 – батька. Хлопця виховувала сестра Раїса. З нею він проживав у студентському гуртожитку. Відтак інколи відвідував разом зі сестрою заняття у педагогічному університеті. У 2020 році юнак підписав контракт зі Збройними силами України. Нині він захищає державу від російських окупантів на Донеччині. Дух його надзвичайно бойовий, надзвичайно позитивний, патріотично налаштований. І він з початку війни сказав, що він на 100% впевнений в тому, що він там, де він має бути. Для когось це ЗСУ, просто Збройні Сили, а для когось це частина серця. І періоди бувають дуже важкі, періоди бувають різні. Особливо важко, коли по декілька днів не виходить на зв'язок, і ти не можеш знайти собі місця в очікуванні цього повідомлення. Раїса Коляда допомагає братові та його побратимам зі 79-ї десантно-штурмової бригади. Жінка організовує збір речей першої необхідності – форми, гігієнічних засобів і продуктів. Усе це волонтери відвозять військовим. 500 гривень штани. Добре, дуже дякую вам. Добре, все, дякую. Якраз штани пошили хлопцям. Раїса Коляда каже, у волонтерській справі відшукала своє призначення під час російсько-української війни. Ініціативу підтримали студентські подруги, колеги з роботи, односельчани та небайдужі люди. Людмила Подькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Майже 200 школярів з Тернополя та областей, де триває війна, навчаються та відпочивають у таборі «Збиранка». Його організували при тернопільській школі номер 14. Перше заняття проводять на шкільному стадіоні. Діти знайомляться між собою та вчаться працювати у команді. У цьому їм допомагають педагоги, учасники програми «Навчай для України». Микола Мізик пояснює умови гри. Наступна гра заключається в тому, що нам треба всім разом спільно порахувати до 30. Знаємо, як рахувати до 30? Так. Добренько. Я перевіряти не буду, ми зараз це побачимо на практиці. Перша важлива умова. Ми не домовляємося, хто каже наступну цифру.
Будь-хто з цього кола може сказати наступну цифру, але важливо, щоб це зробила одна людина. Якщо в один момент одну цифру каже двоє людей, ми починаємо спочатку. Серед учасників табору – школяр із Харкова Денис Тимохін. Хлопець розповідає, до Тернополя приїхав у березні. За цей час вдруге став учасником волонтерської програми. Я був у одному з волонтерських проєктів під назвою IT-Step. Мені там сподобалося, і я вирішив прийти сюди. То проєкт – комп'ютерна академія, де ми навчаємось. Продовжили заняття у класах. З дітьми працюють педагоги Анастасія Сапсай та Ольга Гайдай. Для того, аби діти дізналися більше один про одного, підготували для них спеціальні анкети, розповідає Ольга Гайдай. Наш табір називається «Збиранка», ось, і ми трошки пізніше будемо з ними дізнаватися факти. Вони мають типу, написати імена своїх колег тут в квадратиках, наприклад, хто не боїться там, не знаю, павуків, хто любить малювати, хто любить собак і так далі, типу, і зробити бінго. Діти отримали завдання написати правила поведінки у таборі. Валерія Демченко з Херсона розповідає, як треба поводитися. Бути добрими, толерантними один до одного. Не порушувати особисті кордони. За словами координаторки табору Анастасії Лужецької, табір діятиме упродовж 2 тижнів. Вони мають навчальні такі предмети, але які подаються в такій ігровій формі, взаємодії з іншими, в груповій роботі. І діти тут займаються, мають дуже різні заняття, мають англійську, мають фінансову грамотність, будуть створювати якісь власні фізичні штуки, маніпулятори різні. От, тому буде цікаво, але разом з тим інформативно. Такі табори для дітей діють також у Львові та Чернівцях. Їх організували за підтримки міжнародної організації Save the Children, розповіла Анастасія Лужецька. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У першому поєдинку змагань у категорії до 60 кілограмів борються спортсмени з Тернополя і Закарпаття. За підсумками 2 раундів рахунок 8-1. Тернополянин Арсен Томасян у цьому поєдинку програв. Хотілося б лучше. Вже зустрічався з цим хлопцем. В Хорватії програв теж. Буду робити висновки наступний раз виграю. 18-річний Ізет Бекіров з Криму на цих змаганнях представляє Київську область. Розповідає, до змагань готувався півроку. Пройшли хороший збір з дорослими на Закарпатті. Планую відібратися на чемпіонат світу. Так, всі суперники хороші, в принципі. Хто краще готовий психологічно, той і переможе. У категорії до 72 кілограмів на останніх секундах поєдинку переміг Сергій Худько з Кременчука. Тунар Гасумов з Харкова. Ну, фізично здоровий борець. Ну, але бачите, фортуна сьогодні на моїй стороні. Взагалі в боротьбі потрібно боротися так до останньої секунди. Тобто ти не знаєш, як можна, який буде ісход поєдинку російського. Потрібно боротися завжди і не падати духом, це вийде. Головний суддя турніру Віталій Ліщинський каже, змагаються борці у 10 вагових категоріях. Спортсмени борються 2 раунди по 3 хвилини. Через воєнний стан, каже Віталій Ліщинський, турнір відбувається без глядачів. На випадок повітряної тривоги є бомбосховище в нас тут рядом в школі, тому ми підготувалися, бо це одна із умов була, що проводити такі змагання має бути укриття. Тому це все погоджено з адміністрацією військової, тобто дозволи є. В разі тривоги зупиняємо змагання і переміщаємося в ці бомбосховище. Всеукраїнський турнір пам'яті Євгена Вурка в Тернополі проводять вдев'яте, розповів організатор змагань Андрій Телебан. За його словами, у 2020-му його не проводили через пандемію COVID-19. Взяли на себе відповідальність проведення цього змагання, тому що він є відбірковим до чемпіонату світу, який відбудеться в місті Софії в Болгарії в кінці серпня. І тому ці змагання треба було провести, щоб відібрати кращих спортсменів. Представляти нашу Україну на світовому форумі. 2 тижні тому проходив чемпіонат Європи в Римі, в Італії, і спортсменами в 3 вагових категоріях, це 63, 82 і 130, були зайняті медалі, були місця. І тому тут тільки 7 категорій відбираються на чемпіонат світу, бо ті 3 спортсмени вже собі забронювали місце на чемпіонат світу.
За результатами змагань в Тернополі на чемпіонат світу поїдуть Микола Гавричкін, Володимир Войтович, Мар'ян Голубовський, Ірфан Мірзоєв, Рамзан Пашаєв, Микита Алєксєєв, Владислав Драгащук. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.